Х-22, «Онікс», «Калібр», «Іскандер» та «Шахеди» – все це вбивче залізо. Росіян знову полетіло на Україну в ніч проти четверга, 20 липня, під основним ударом Одеса та Миколаїв. Кількість постраждалих внаслідок прильотів центром Миколаєва зросла з 9 осіб до 19. Також відомо про одного загиблого, повідомляє Суспільне. До лікарень доправили 9 осіб, зокрема 5 дітей. І це диво, що людей вдалося врятувати, повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Після цього на місце атаки приїхали комунальники, почалося прибирання території. За словами мера міста Олександра Сенкевича, людей, які постраждали, переселять, житло для них уже знайшли. З будинками місцевих мешканців просто біда. Там вибиті вікна, зруйновані балкони, стелі, кажуть постраждалі жителі. Все. І окна, і входна, і дверь, все тільки поставила. Штукатурка посипалась, телефон був рядом, я включила телефон, включила фонарик на телефоні. Нічого абсолютно не було видно із вікна, мені було тяжко дихати. Я закрила лицо, потім просто чекала, так як вивалені всі окна, всі двері. Сусіди стали окрикувати всіх інших, хто живий, хто ранений, щоб позвати на допомогу. В одній із триповерхівок після прильоту була сильна пожежа. Під час гасіння травмувався працівник Держслужби з надзвичайних ситуацій. Загалом рятувальники евакуювали 30 мешканців, будинки від'єднали від електропостачання. Сенкевич уточнив, що йдеться про дві локації. Наразі з людьми працюють представники адміністрації району. Вже третю ніч поспіль була під ударом і Одеса. Постраждала дитина та ще четверо дорослих. Також один загиблий, 21-річний чоловік. Він був охоронцем однієї з будівель, куди прилетіло. Його тіло знайшли під завалами. А найжалюгідніше те, що спрямовують свої ракети росіяни навіть по дитячих яслах, каже міський голова Одеси Геннадій Труханов. Ви подивіться, що вони витворяють. Це дитячі ясла. Поруч дитячі садочки. Поруч мешкають мирні люди. Зруйнували все. Шукаємо під завалами людину. Постраждала людина, яку доставили до лікарні в тяжкому стані. Ще кілька житлових будинків також пошкоджено вибуховою хвилею. На Одещині росіяни влучили у складські приміщення. Під час гасіння пожежі дістав тепловий удар працівник рятувальної служби, написав глава Держвідомства з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Після удару також зруйновано адмінбудівлю. Усі 12 шахедів, які летіли над Одеською областю, збили. Знищили 2 калібри. А ось надзвукові ракети Х-22 та «Онікс» збити не вдалося. Надто складні вони для ураження. Х-22 летять із високою швидкістю – понад 4 тисячі кілометрів на годину. І заходять на ціль балістичною траєкторією. Для того, щоб їх збивати, потрібні, наприклад, зенітно-ракетні комплекси «Петріот», про які напередодні говорив президент Зеленський, що вони терміново потрібні Україні, аби захистити небо Одеси. Щодо «Оніксів», які росіяни запускають з території окупованого Криму, їх важко вловити через низьку висоту польоту, пояснив представник Повітряних сил України Юрій Ігнат. З берегового комплексу «Бастіон» їх випускають з Криму. Таким чином ракета вилітає, летить спочатку на великій висоті. Швидкість більше 2,5 маха – це понад 3 тисячі кілометрів на годину. Швидка ракета при вже атаки, при заході на ціль, ракета опускається до 10-15 метрів, тут дуже низько над поверхнею води, і летить, власне, в корабель. Ну, в даному випадку вони їх використовують по наземних цілях, по морському збережжю, Одеса, Миколаїв. Ну, таким чином важко збивати те, що летить дуже низько, його виявити важко, не те, що збити. Не лише південь України відчув на собі всю перевагу російського так званого звільнення цієї ночі. У Сумах РФ вдарили по дитячому табору, виникла сильна пожежа. Постраждала медсестра дитячого закладу. Будівля зруйнована. На щастя, під завалами людей не знайшли, повідомили в МВС України. Тим часом на Чернігівську область вночі полетіли шахеди. Влучили у житлові будинки, повідомив голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Основна атака припала на Семенівку. Пошкоджено приватні будинки, людям доведеться переїхати до іншого житла. Кількість постраждалих наразі уточнюють.
Росія може піти далі, тобто розширити свої атаки і, окрім цивільної, адміністративної, зернової інфраструктури України, цілитися ще й у цивільні судна у Чорному морі, цитує Reuters чиновників Білого Дому. І такі заяви зовсім не безпідставні, адже інформація, яку мають американські чиновники, вказує на те, що Росія встановила додаткові морські міни на підходах до українських портів. А що про це думаєте ви? Не мовчіть, пишіть, будь ласка, у коментарях. І на телеграм-канал теж не забудьте підписатися, щоб бути в курсі всіх новин про війну.